Це спортивна зала фізкультурно-оздоровчого комплексу Тернопільського національного університету. О 13:30 розпочинається розминка. Проводить її доцент кафедри фізичної культури і спорту Неля Маляр. Будемо використовувати вправи для розігріву рук, тулуба, ніг. Роблять 8 вправ. Далі короткий інструктаж, як правильно стрибати. Ноги зігнуті не на 90 градусів. Присіли руками і вверх. Учасники виконують 10 стрибків. Я тільки як почула про цей флешмоб, я зразу захотіла, так як я навчаюсь на фізичному культурі і спорт, цьому в ТНЕУ. І я зразу долучилася до флешмобу, тому що мені це подобається. Ми до цього приклали дуже багато зусиль, ми тренувалися і сьогодні показали гарний результат. Вже не перший раз беру участь в такому, я цим захоплююся, я взагалі спорт дуже полюбляю. Що мені найбільше сподобалося, це, напевно, ті самі присідання, та сама атмосфера, ті вправи, просто люблю. Таку акцію провели в усіх областях України, повідомив завідувач кафедри спорту та фізичного виховання економічного університету Роман Гах. У Тернополі проводять втретє. Минулого року флешмоб проводився з підтягувань на перекладині. Позаминулого року флешмоб проводився з згинань-розгинань рук в опорі лежачі. Цього року вирішили провести саме в такому форматі флешмоб. Тобто кожного року щось змінюємо. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.